Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Україна наразі має підтвердження 106 країн світу щодо їхньої участі у саміті миру у Швейцарії, який має початися 15 червня. Однак Росія намагається завадити його проведенню, і Китай у цьому їй допомагає. Про це розповів наш президент Володимир Зеленський. Далі зацитую його слова. У нас є підтвердження 106 країн світу, і це на високому рівні, на рівні лідерів, на високому рівні представників своїх країн. Росія сьогодні їздить багатьма країнами світу, погрожуючи блокадою харчової продукції, агропродукції або хімії, цінами на енергетику, або просто тисне на інші держави світу, щоб вони просто не були на цьому саміті. І тому, коли ви питаєте, що може зробити світ, світ має бути міцним, тиснути політично на Росію. По-іншому зупинити Путіна неможливо. Тільки дипломатична ізоляція, сильна українська армія, ну і розібратися усім країнам світу до кінця. Не балансувати між Україною і Росією, а захищати справедливість і міжнародне право. Пізніше наш президент порівняв позиції США та Китаю щодо саміту миру і наголосив, що Китай працює на його зрив, тобто на зрив глобального саміту миру у Швейцарії. Також Україна без позитиву сприймає сигнал Китаю про відсутність на цьому саміті. Сполучені Штати підтвердили свою участь на високому рівні. У нас є шанс, що Байден буде. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність на будь-якому із рівнів. І президент каже, що Сполучені Штати мають контакти із деякими державами і, заохочують їх брати участь у саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, працює над тим, щоб країни не приїжджали на цю зустріч. Це велика різниця між тими двома позиціями. Тим часом німецьке видання Більд із посиланням на джерела пише, що Саудівська Аравія теж не братиме участі в глобальному саміті миру, який буде у Швейцарії. Про таке рішення Саудівської Аравії повідомили в неділю журналісти з посиланням на джерела у дипломатичних колах в Ріаді. Причиною рішення не брати участь у цьому саміті нібито є те, що на ньому не буде присутня Російська Федерація. Але ми нагадаємо собі, що росіян, по-перше, не запрошували, а по-друге, якби і запросили, то росіяни чітко сказали, вони не приймали би участі, не приїхали би, тому що їм це на цей момент не цікаво. І Україна також надіслала запрошення Палестині та Ізраїлю для участі у саміті миру, який відбудеться в Швейцарії. Зеленський каже, у нас немає подвійних стандартів, попри те, подобається це комусь або не подобається. Ми запросили на саміт миру і Палестину, і Ізраїль. Ми запросили усі країни на наш саміт. Ми готові чути кожну думку і готові з ними говорити. Не запрошені були лише представники Росії. І не лише тому, що вони агресори, а й тому, що у нас був нормандський формат, на якому ми домовлялися, але вони не стримали слова і продовжували нас вбивати роками. І блокували при цьому будь-який процес. Що теж, зрештою, є правдою. Зеленський нагадав, що Україна підготує після саміту план, який передадуть для росіян. І Україна очікує, що учасники глобального саміту миру разом складуть план дій щодо 3 пунктів. Нагадаємо собі, це вільне судноплавство, це ядерна та енергетична безпека і це обмін полоненими і повернення додому незаконно депортованих українських дітей. І зрештою не лише дітей, бо незаконними депортаціями росіяни займаються систематично для того, щоб мати можливість виселити українців із території, де вони проживають, і на їхні місця потім позавозити своїх, скажімо так, представників. Серед іншого, наш президент Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом у столицю Філіппін Манілу, де зустрівся із президентом цієї країни і обговорив двосторонні відносини. Зазначається, що прибув він туди на перемовини, насправді, із президентом Фердинандом Маркосом. Зустріч глав двох держав запланована в палаці Малаканян, це резиденція лідера Філіппін, і відбудеться вона от сьогодні зранку. Але, як зазначають журналісти, деталей цієї зустрічі і обговорень поки що не публікують і офіційно їх ще не говорять, тобто деталей зустрічі поки що немає. Але згодом Зеленський повідомив, що прибув до Філіппін і зустрівся з президентом Фердинандом Маркосом-молодшим. Вперше в історії це от відбувається зустріч двох лідерів. І, каже Зеленський, вдячний Філіппінам за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, за чітку позицію щодо
агресії Росії проти нашої країни, а також за підтримку важливих резолюцій ООН. Україна має намір відкрити посольство в Манілі цього року для зміцнення двосторонньої співпраці. Обговорили також інавгураційний глобальний саміт миру та важливість представлення на ньому країн Південно-Східної Азії. Цінуємо, що Філіппіни візьмуть участь у цьому саміті. Також обговорили двосторонню співпрацю, зокрема експорт української аграрної продукції до Філіппін. Наразі налагодження оцих от двосторонніх відносин з різними країнами, включно із підписанням двосторонньої співпраці у вигляді чи безпекових угод, чи інших домовленостей, це є надзвичайно важливо з точки зору тієї, що Україна зараз намагається, зокрема, і таким чином залучити якомога більше країн до глобального саміту миру, який має відбутися в Швейцарії.